Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Я називаюся отець Юрій Щурко і є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. Тут моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хотів би, щоб ми присвятили трошки увагу кільком першим віршам книги Езри, оскільки на самому початку мова йде про перського царя Кира, який дозволяє ізраїльтянам, яких Навуходоносор вивів у вавилонський полон, повернутися додому. І багатьох людей, очевидно, це спонукає до думки, що, можливо, Кир, хоч був перським царем, усе ж був особою, яка вірила в Бога Ізраїля, або принаймні в одного Бога. Чи так є насправді, і як нам розуміти оцю заяву Кира, яку я зараз прочитаю, зараз ми з вами розберемося. Каже автор книги Езри в першому вірші і в кількох наступних, в першій главі. А першого року перського царя Кира, щоб справдилось Господнє слово через уста Єремії, розбудив Господь дух перського царя Кира, і він звелів оповістити по всьому своєму царстві словом і навіть письмом. Так каже Кир, перський цар, Господь, Бог неба, дав мені всі царства на землі і повелів мені збудувати йому дім у Єрусалимі, що в Юдеї. Хто з вас із його народу, хай його Бог буде з ним, поїде до Єрусалиму, що в Юдеї, та збудує дім Господа Бога Ізраїля, того Бога, що в Єрусалимі. Всім же, що зосталися живими по всіх краях, де б вони не жили, люди кожного краю допоможуть їм сріблом, золотом та іншим добром і худобою, а й добровільними датками на дім Бога, що в Єрусалимі. Очевидно, виникає дуже просте питання. Чи випливає з цього тексту, що Кир використовував ці титули Ягве, долучився сам до розбудови храму в Єрусалимі і випустив тих, хто хотів повернутися з полону до Ізраїлю? Чи він це все використовував, тому що навернувся до єдиного Бога, якого сповідував Ізраїль? У цьому місці Писання, мусимо передусім відзначити, йдеться про усну заяву, яка також зафіксована письмово, широко відому як так званий маніфест Кира. Схожий текст, який належить тому самому цареві, був знайдений під час розкопок Вавилону Ормузом Расамом наприкінці 19 століття. І цей текст був нанесений на так званий циліндр Кира, глиняний артефакт циліндроподібної форми. З цього артефакту стало зрозуміло, що Кир робив схожі заяви також і щодо так званих богів, а по суті ідолів інших народів. Тому з використанням Киром таких слів, як Ягве, яке ми перекладаємо в українському перекладі як Господь, чи Бог неба, і навіть з того, що Бог розбудив, як каже біблійний текст, його дух, не можна вивести нічого, крім того, що цей цар успішно управлявся в політкоректності задовго до того, як був винайдений і увійшов у вжиток чи в моду, навіть можна сказати, саме цей термін. З точки зору біблійного автора, саме Ягве розбудив дух Кира і спонукав його ухвалити політику репатріації та розбудови храмів для тих людей, кому він допомагав повернутися на батьківщину. Серце царя, хай би якими були його особисті лігідні схильності, все одно, як каже книга Приповідок у 21 главі в першому вірші, було в руках Господа. Єремія, до речі, також пророкував, що Юдея буде у Вавилонському полоні 70 років. Про це читаємо у 25 главі, 29 книги пророка Єремії. І приблизно за 200 років до часів Кира Ісая передвіщав, що людина на ім'я Кир буде здійснювати політику репатріації і допомагати у відбудові храму.
Навіть Ісая в 44 главі, 28 вірші, в 45 главі, в 1 вірші каже, що кир буде Божим пастирем. Не лише Юдея отримала зиск від просвіченої політики кира. Якщо судити з наявних з нас на сьогодні археологічних даних, його щедрість поширилася на всіх його підданих в різних частинах імперії. Імовірно, кир, як інші династії Ахеменідів, був підданий властиво впливу зороастризму. Він ніколи не вірив в одного Бога Ізраїля. Чому? Тому що ми не маємо жодних свідчень, що він вірив у Господа Бога, який відкрив себе в Ізраїлі і в Юдеї. Що з цього всього ми можемо зробити? Які висновки з цього всього ми можемо зробити для себе? Передусім, що використання релігійної термінології та згадування Бога у публічних заявах не обов'язково свідчить про особисту віру людини. Кир застосовував подібну риторику щодо богів різних народів, як показують археологічні знахідки. Другий важливий момент. Бог може використовувати для своїх цілей навіть тих правителів, які особисто в нього не вірять. Як показує приклад Кира, який здійснював Божу волю, будучи найімовірніше послідовником зороастризму, а не віри в Бога Ізраїля. Очевидно також, що політична мудрість та релігійна толерантність можуть бути дуже важливими інструментами державного управління. І Кир, який практикував цю політкоректність задовго до появи цього терміну, є прикладом того, як Бог використовує таких людей для добра великої кількості людей. Біблійна перспектива завжди відрізняється від історичної. Автор тексту бачить події як здійснення Божої волі, незалежно від особистих мотивів Кира. Історики хочуть говорити про сухі факти, але ніхто не думає про те, що стоїть за певними спонуками, певними діями, певними рішеннями. Біблійна перспектива, власне, відкриває в цьому присутність Божу. Пророцтва можуть здійснюватися через людей, які навіть не знають про існування цих пророцтв. Наприклад, Кир сповнював пророцтво Ісаї чи Єремії, які були виголошені задовго до його народження. І, очевидно, ми мусимо завжди розуміти, що будь-які добрі справи, будь-яких великих людей, на яких лежить велика відповідальність, можуть мати різні мотиви. Археологічні дані свідчать, що політика Кира щодо храмів та репатріації стосувалася не лише юдеїв, а й його підданих. І тому він так балансував і пробував якось умиротворювати ті народи, які були завойовані, щоб не було якихось там бунтів і все інше. І, очевидно, на зле це все не вийшло. Божий контроль над історією не залежить від віри чи невір'я конкретних правителів, оскільки Бог керує серцем людини. І незалежно від того, чи людина хоче цього, чи не хоче, вона може бути як єгипетський фараон вперта. Але Бог завжди здійснює свою волю, навіть якщо це все відбувається всупереч, скажімо, сторони людини, коли людина не хоче сприяти тому, щоб реалізувалися якісь Божі плани. Для Бога це не є перешкода. Історія перського царя Кира, описана в книзі Ездри, відкриває дивовижні паралелі з сучасними соціально-політичними процесами. І якщо ми аналізуємо уважно все те, що відбувалося в час його правління, то можемо побачити, що тут Господь нам в Писанні дає певні такі цікаві, я би казав, підказки, як нам сьогодні оцінювати володарів, правителів, тих, хто має якусь відповідальність в державі. І передусім це вказує на те, що політика і релігійна риторика, вони часто можуть бути пов'язані з просто з таких корисливих мотивів. Політичні лідери часто використовують релігійну риторику для досягнення своїх політичних цілей, не тому, що вони дуже побожні або віруючі. Наприклад, на Галичині дуже багато людей ходять до церкви, бо так є прийнято, бо то навіть дає людям певну якусь сатисфакцію. Але сказати, що кожен пережив свою особисту зустріч з Господом і всім серцем намагається йому служити, ну, це би було б перебільшенням. Відвідування богослужінь, цитування навіть текстів Святого Письма, публічні прояви релігійності стали звичним впливом
чи, перепрошую, звичним інструментом політичного впливу. І це на це також треба звертати увагу. Проте, як показує приклад Кіра, зовнішня релігійність не завжди відображає справжнє переконання тих лідерів і не треба тим занадто перейматися. Державне управління, очевидно, пов'язане з чи сповнене релігійного плюралізму, є корисне для будь-якого народу. І тому успішна політика Кіра щодо різних релігійних громад знаходить відображення в сучасних моделях державно-конфесійних відносинах у всіх демократичних і цивілізованих країнах. Коли якась одна церква стає державна, так звана, так? Ну, то ми бачимо, які страшні наслідки можуть статися, коли РПЦ стало просто ідеологічним відділом, таким ідеологічним департаментом тоталітарного режиму в Росії. І таке завжди стається в будь-якій країні, коли надається підтримка якимось організаціям релігійним, тільки якоїсь однієї конфесії, наприклад, коли не забезпечується свобода віросповідання, коли не шукається балансу між світською релігійною владами. Очевидно, що цей текст, який ми сьогодні розглядаємо, також вказує нам на те, що ми, як християни, повинні вбачати в історії, також вчитися розпізнавати в історії Божі кроки, бачити оцей провіденційний вплив Бога на історію. І, очевидно, в тих всіх складних геополітичних процесах, в різних якихось міжетнічних і інших чварах ми повинні, як християни, питати себе, яка наша роль в цьому всьому повинна бути, як ми можемо нести служіння миру і так далі. Очевидно, що будь-яка прагматична, здорова політика, навіть якщо її провадять люди невіруючі, вона має добрі духовні наслідки. Наприклад, Кір вплинув дуже позитивно на життя тих народів, які хай були поневолені, були частиною його імперії. І очевидно, що ми через цей текст також сьогодні розуміємо, що релігійний момент життя людей – це є частина їхнього життя, невід'ємна і вкрай важлива. Це щось, що не можна маргіналізувати. Тому що сьогодні можна просто побачити, де нехтуються права релігійних меншин, підтримується культурно якусь релігійну спадщину одної конфесії, ще ще десь в тій чи іншій країні. Ці всі речі, очевидно, є неприпустимі, тому що ми повинні шукати балансу в цьому всьому. Тому, дорогі сестри і брати, історія Кіра залишається актуальним джерелом мудрості для розуміння складних взаємовідносин між державою, різними сповідниками різних релігій і, очевидно, суспільством. Вона нагадує нам про важливість розрізнення зовнішньої релігійності від справжньої віри, про можливість Божої дії через різних людей та про необхідність мудрого балансу в державно-конфесійних відносинах. Хай Господь дарує мудрість на спасіння всім, хто занурюється в Його Слово. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!